Анастасія Щербініна про акцію «Нагодуй медика» дізналась від своїх друзів Світлани Чебанової та Фірузи Ібрагімової. Жінка говорить, із задоволенням прийшла допомогти. Анастасія відповідальна за вогнище. Я не дуже кулінар, але підтримати вогонь там і допомогти з кухнею по силам. Це дуже хороша акція, я вважаю, що великі молодці ребята, що вони влаштовують такі на підтримку медиків такі заходи. І плюс це мої друзі, яких я завжди рада бачити. Долучилася до акції миколаївська художниця Світлана Чебанова. Говорить, це свого роду психотерапія. Є можливість отак от долучитися, допомогти. І ти розумієш, що ти хоч якось допоміг. От прийшов, посортував, допоміг, щось поклав, приніс, виніс. І ти відчуваєш, що ти належиш до спільної справи, бо це ж спільна біда. То й боротися треба разом. Підприємиця Фіруза Ібрагімова другий рік допомагає обідами медикам. Це мій долг. От я чувствую своїм нутром. Це мій обов'язок. Я відчуваю своїм нутром, що мені це потрібно зробити. Сказати спасибі медикам. Кому на сьогоднішній день я зможу зробити добру справу? Сьогодні у нас ковід, і він мучить всіх. Сьогодні на першій лінії вогню – це наші медики. Тому не можу вчинити інакше. Фіруза готує плов за сімейним рецептом. Плов той, який вдома у мене готував батько. Плов той, який вдома у мене готував батько. Коли їх в депортацію відправили, вони жили в Самарканді. І тато дуже любив готувати плов. І ось так у нас за традицією залишилося, що плов класичний, по-самаркандськи, готує його кримська татарка за сімейним рецептом. Це дуже важливий момент, коли ти закладаєш ріс. І потрібно, щоб ріс був розсипчатий, щоб він проварився рівномірно. Далі плов сортують в одноразовий посуд та складають в коробку. Ми можемо сьогодні обід для медиків доставили до ковідного відділення фтизіопульмологічного медичного центру та Миколаївської центральної районної лікарні Миколаївської районної ради. Слава Богу, що допомагають. Всі допомагають. І дають і капусту, і буряк, і морковку. Допомагають. Хто що може. Наступний такий обід готуватимуть у вівторок. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.